Вітаю вас! До 25-ї річниці Незалежності України започатковано акцію Free Ukraine 25, суть якої полягає в тому, що учасники акції співають гімн України, записують його на відео та розміщують в мережі інтернет і соціальних мережах. Учасник акції, який не виконав умов, зобов'язаний зробити корисний вчинок для держави та викласти відеозвіт у мережу. Березнівський районний будинок культури прийняв естафету від Здолбунівського районного будинку культури. В свою чергу ми передаємо естафету Західноукраїнському коледжу Полісся, Березнівському дитячому садочку Теремок та народному аматорському колективу Криниченка Малинського сільського клубу. Підтримай Україну! Привітай рідну неньку з днем народження! Yeah.